Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Нам передали її з Франції, партнери. Це у нас лоток заряджання. Сюди ложиться снаряд і заряджається сюди. Ми можемо в минуту стрельнути нею 6 разів, швидко. Артилеристи 148-ї бригади, яка тримає оборону на Курахівському напрямку, показують нам самохідну артилерійську установку 155-го калібру. Воно сенсорне, все, тут тільки натискаєш на кнопочки, які тобі треба, там, підняти, опустити, ввести ціль через цей комп'ютер, все, і фізично особо не напрягаюся тут. Воїни зараз на бойовому чергуванні і чекають на команду до бою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сьогодні по 5 цілям відпрацювали. Вчора, по-моєму, було 10. Сьогодні це на 5 цілей у нас ушло 32 снаряда. Вчора десь 42. Робота в артилеристів здебільшого починається зі сходом сонця. Саме тоді ворог найбільше атакує з боку окупованої Мар'їнки на Георгіївку. Ось 4-ї години до 5-ї, до 9-ї. Це саме таке, ну, буде плотне время. Здебільшого це саме тяжкий час, і ворог в цей час більше наступає. Прикриваємо піхоту, бувають деякі цілі, ми їх вражаємо, будівлю. САУ «Цезар» ідеально вражає цілі на відстані 40 кілометрів. Розліт осколкових боєприпасів у неї 100 метрів. Б'є дуже влучно. Ось одні з останніх здобутків. Гармату їхню, прицепуху Д-30 вразили. БМП було, дві штучки, це теж. Техніки у них з'явилось тут чуть-чуть більше, тому що почали наступати вони. Що у них? Сили живої теж з'явилося. Я смотрю, вони її взагалі не жаліють. Та як тільки ворог помічає квадрат, з якого працює «Цезар», по артилеристах починає прилітати. Може працювати 2С1 по нам, це 120-й калібр. Може працювати 2С3, це там 152-й калібр. І вони бувають, часто на заборону нам кидають. Ми стоїмо, працюємо. Вони можуть там два штучки кинути, подумаємо, може ми іспугаємося, уїдемо. Ми працюємо далі. Ризикуючи життям, артилеристи щоразу добивають надану від аеророзвідників ціль. Щохвилини прильотів стає дедалі більше. І рашисти, аби виявити точне місце знаходження нашої САУ, підіймають у небо свої безпілотники. Якщо б не ланцети і не безпілотники, то я надію, що перемога була б набагато швидше. Так. Мусимо в проміжні якось дивитися, слідкувати постійно за небом. Та коли прильотів та ворожих БПЛА у небі стає більше, то з позиції доводиться якомога швидше передислокуватися. В даній ситуації вдаємось до таких хитрощів. Можемо повертатися годину-дві, може нас не бути. Можемо десь від'їхати, взагалі попити кави, поспілкуватися з даним населенням, як вони, що вони. І аж тоді повертаємось в наше, можна так сказати, рідне гніздечко. Артилеристи кажуть, аби більше наносити ворогу втрат, їм потрібен багаточастотний реп, який зміг би їх убезпечити від ворожих пташок. QR-код для донату на ваших екранах. А поки ви донатите, бійці передають привіти своїм рідним. Мамі, дружині, доні привіт, братам. Скоро в отпуск. Хочу передати великий привіт своїй любимій коханій дружині. Також всім, хто мене знає, друзям, знайомим. Хочу передати привіт своїй любимій жені, дітям. Надіюсь, скоро приїду домой вже з перемогою. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факт ACTV. Єдині новини. Одіваємося, що ви чекаєте? Ви ж всі знаєте. Ранок інструктор Микола проводить останню перевірку спорядження десантників 25-ї бригади перед виконанням тренувального завдання. Це буде відпрацювання евакуації за допомогою каната. Вертоліт буде підніматися і вони будуть висіти знизу під канатом. Зараз перевіряємо підгонку. На першу вправу вирушає 30-річний Богдан із Білої Церкви. У війську він від початку повномасштабного вторгнення. Напередодні було тренування, це друге. Все безпечно. Триматися руками і не розмахувати ногами, щоб не заважати іншим. Тому що на дистанція коротка. Перехвачуєш ногами канат, фіксуєшся і свій тихесенько плануєш по небу.
Це завдання виконують три групи бійців. Далі без перерви рушають на наступне. Десантування по штурмовому з трьох висот за допомогою каната. Тактичні десантники відпрацьовують свої вміння між бойовими виходами. Операція триває лічені хвилини. Десантник Олександр уже був на війні з 16 по 19 роки. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. У 22-му повернувся і пішов у десантники. Був невеликий страх висоти, ми його побороли. В принципі, він залишився на землі. З якої висоти ви спускались? 10, 15 і 20 метрів. Це вже не вперше. Не вперше. А в бойових умовах? Ні, в бойових таке не застосовували. Безпарашутне десантування, розповідає інструктор Микола, досить небезпечне, адже бійці тримаються на канаті лише завдяки силі рук і ніг. Всі впоралися. Ми зараз відпрацьовуємо просто оборону гелікоптеру. Людей потрібно готувати до різних ситуацій, щоб вони могли гарно працювати. Тому для таких тренувань у бригаді постійно приділяють час. В умовах сьогодення майже нереально проводити десантування, тому коли військовослужбовий десантник відділяється відповідно судна, переборює свої страхи, шукає свій характер в собі, то це дає йому також більше впевненості в собі під час виконання бойових завдань. Слава Україні! Софія Богуцька, Факти, ІСТВ, єдині новини. Зокові метрики беруть під контроль якомога більше траншеї. Прикордонники готуються відбити умовно втрачені позиції. Штурмують окопи, де засів ворог. Поранень під час штурму зазнають два бійці. Просто в окопі їм накладають турнікети та евакуйовують із поля бою. Окрім як штурмувати, прикордонники вчаться рятувати життя побратимам. Щоб не запанікувати, не розгубитися, а вчасно надати першу домедичну допомогу. Такі навички повинні мати усі, стверджує бойовий медик підрозділу. В перші хвилини ми спочатку дивимося масивні кровотечі, шукаємо, зупиняємо їх. Потім нам потрібно перевірити органи дихання. Бачимо, що йому важко дихати, то значить в нього ще десь є поранення грудної клітки. Під час бойового злагодження підрозділу прикордонники, які брали участь у бойових діях, передають досвід колегам. Підрозділ має на озброєнні чимало зразків іноземної зброї. Гвинтівки, кулемети. Ось воїн готує до стрільби свого залізного побратима, який жодного разу не підвів під час реального бою на сході України. Це кулемет Браунінг. Калібр в нього 12,7, пробиває БТРи. Ну, красиво їх розбирає на 500 метрів. Я вивчав у БТР. Цілитися у ворожу мішень і розносити її на друзки тренується і Олександр. Він снайпер. Набір юного снайпера. Усі його прилади працюють точно як годинник, адже кожна похибка може коштувати життя. Маємо метеостанцію, яка в нас вимірює погоду, температуру, вологість. Це в нас Desert Tech. Калібр 50 BMG, ось такий. Досить потужна зброя, дозволяє вражати броньовані цілі, такі як БТРи, БМП. Вона їх пробиває і підпалює. Тут усі працюють на результат, тож не шкодують ні сил, ні часу і наполегливо тренуються. Командир підрозділу швидкого реагування, родом із Дружківки, став на захист країни. Щойно ворог пішов великим наступом, як і більшість прикордонників. Бійці точно знають, яку ціну має перемога, але готові до останнього боронити свою землю. Сильна армія і надійний тил – це єдине, що нам допоможе в цій війні. Яку би нам зброю не давали, яку би нам не давали, які би нам снаряди не давали. Якщо за тим танком, БТРом не буде військовослужбовця, який готовий віддати все, то нічого не вийде. Тому стати пліч-опліч із прикордонниками Краматорського загону, який першим зустрічав ворога та продовжує нещадно його бити, запрошують тих, хто хоче, аби Україна здобула перемогу і їхні родини жили в незалежній та вільній державі. В нашому прикордонному загоні сформована система ротації. У нас стає набагато більше вакансій, тому ми запрошуємо всіх охочих приєднатися до нас і захищати нашу державу разом з нами. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, єдині новини.
передовій зафіксовано понад 120 бойових зіткнень. Третина з них на Покровському напрямку. Детальніше про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Пане Дмитре, доброго ранку. Слава Україні. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на передовій? Вітаю вас, пані Юлія. Героям слава! На Харківському напрямку відбулося 5 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку росіяни 7 разів атакували позиції наших підрозділів в районах Піщаного та Стельмахівки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 6 атак російських окупантів неподалік Макіївки та Торського. На Сіверському напрямку силами оборони України відбито 11 штурмових дій росіян поблизу Іванодар'ївки, Верхньокам'янського, Спірного, Виїмки та Переїзного. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 6 спроб російських загарбників прорвати нашу оборону в районах Часового Яру, Кліщіївки, Андріївки та у бік Григорівки Донецької області. На Торецькому напрямку за підтримки авіації росіяни здійснили 24 атаки неподалік населених пунктів Північне, Залізне, Торецьк та Нью-Йорк. На Покровському напрямку наші захисники відбили 53 штурмові та наступальні дії російських окупаційних військ. Тут ворог концентрував зусилля в районах Новоолександрівки і Жиланного, де провів 8 та 18 атак відповідно. Окрім того, спроби росіян просуватись вперед зупинено неподалік Пантелеймонівки, Воздвиженки, Свиридонівки, Новоселівки першої, Яснобродівки та Калинівки Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка та Костянтинівка, де російські загарбники 7 разів намагалися прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку росіяни здійснили 2 штурми наших позицій неподалік Водяного Донецької області. На Оріхівському напрямку відбулось 2 ворожі атаки в бік Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку наші захисники жорстко припинили спробу російських окупантів просуватись на лівобережжі ріки Дніпро. Протягом минулої доби по всьому фронту зафіксовано 127 бойових зіткнень. Минулої доби загалом російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 5 ракетних ударів із застосуванням 6 ракет, нанесли 63 авіаційні удари, зокрема скинувши 61 керовану авіаційну бомбу, та здійснили близько 1190 ударів дронами камікадзе, понад 4870 обстрілів, 112 з них із реактивних систем залпового вогню. Юлія. Пане Дмитре, що відомо про втрати російських окупантів? Розкажіть про роботу українських воїнів за минулу добу. Пані Юлія, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали ударів по 4 пунктах управління, засобу протиповітряної оборони, радіолокаційній станції та 2 районах зосередження особового складу російських окупантів. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1100 осіб. Також наші герої знешкодили 3 ворожі танки, 8 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 37 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 56 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Приєднуйтесь до лав Сил оборони України, наша сила у єдності. Слава Україні! Героям слава! Дякую за інформацію. З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. А ми продовжуємо. Єдине, що вціліло в нас на Балаклійській станції. Директор локальної радіостанції Слобожанський ФМ показує передавач, завдяки якому вони зараз мовлять у Балаклії. Ти всі замки будуть взломані. Все. У цьому приміщенні навесні 22-го працювала окупаційна радіостанція. На дверях ще можна розгледіти напис, який замалювали. Радіожизнь, тобто вони тут мовили свою пропаганду. До вторгнення Слобожанське ФМ мовило у кількох містечках Харківщини. Після приходу росіян усе обладнання було або знищене влучаннями, як в Ізюмі, або розкрадене і вивезене, як у Бурлуку. І на початку лютого 23-му році в Харкові, в північних, на півночі області почало звучати українська музика, зарубіжна музика і наші позивні. Але це були не ви. Але це були не ми. Слобожанське ФМ представляє
Близько 2 місяців їхній клон транслював лише музику, набираючи слухачів, привчаючи до себе. А від весни 23-го і дотепер на цій радіостанції виходять випуски новин українською мовою. Бо ж просто запускати російську пропаганду вже не ефективно. Українці не приймуть її. Тож окупанти вдалися до більш витончених методів. На відкриття прийшли волонтери, військові та громадські діячі, серед яких письменник Сергій Жадан. Ось запис. Голос називається Марічкою Мазур та повідомляє про відключення води у Харкові, наче нічого такого. А потім про те, що з міста тікають люди, що українці підриваються на мінах ЗСУ. В Україні 12-та година. В інших випусках між безневинними і справжніми новинами про ремонт лікарні розповідають про біолабораторії США в Україні. Але виходить, вони знайшли колаборантів, які погодилися у це начитувати українською мовою. Ну, можливо, так. Ви не знаєте, хто ці люди? Ми не знаємо, зовсім не знаємо. І з'ясували, що це десь територія Білгородської області, скоріш за все, йде сигнал. От його почали блокувати на одні хвилі, вони перескакують на іншу і так далі, так далі. Російську пропаганду в українському етері мають усі прикордонні та тимчасово окуповані населені пункти ще від 2014 року. А з початком вторгнення Росія вкладає у посилювачі та інше обладнання величезні кошти. Вони постійно можуть змінювати частоту своєї трансляції, але за допомогою громадських активістів, влади на місцях, тих самих управління Служби безпеки, співробітників відслідковуються і оперативно вживаються заходи з нейтралізації цього ефіру. Мовимо ми для вас на таких FM-частотах Харків 92,2 FM. Це харківське радіо накипіло. Головред Євген Стрільцов каже, від перших же годин вторгнення росіяни масово почали захоплювати українські частоти. Ось, наприклад, запис, як загарбники перебили етер радіо накипіло своєю пропагандою. За сутки вони там на правлінні унічтожено до 90 фріців і бойові бронемашини. Їх було понад 10 станцій. Вони мовили і мовлять, до речі, зараз з Білгородської області. Одна з таких станцій – це радіо «Жизнь» з буквою «Z», у якої слоган «Уб'ю тебе». Ми їх сигнал заглушили своїм сигналом. Добивати окупаційні радіостанції з території Росії можуть до самого Харкова завдяки спеціальним посилювачам. Аж поки цей сигнал не вдасться нейтралізувати. І тоді росіяни вилізають вже на іншій частоті або ставлять ще потужніший посилювач. Що ми робимо і як ми протидіємо? Тут є 2 шляхи. Перший – це глушіння їх сигналу. І в рамках реалізації цієї задачі Кабміном була прийнята постанова про створення так званого, він називається, пояс безпеки. Туди увійшло 9 областей, на це виділено 150 мільйонів гривень. Утім, прифронтові Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька області чомусь не увійшли до цього поясу безпеки. Нацрада звернулася до Кабміну, треба ще 15 мільйонів. Михайло Зубаренко з Балаклії каже, в Україні недооцінюють вплив радіо та телесигналу, надто коли йдеться про окуповані землі. Перебуваючи без світла, без зв'язку, без будь-якої взагалі інформованості, що відбувається, то можна цими засобами впливати на те, щоб формувати свідомість тих людей, які опинились в окупації. Будемо про неї говорити сьогодні. Марія Малєвська, Тетяна Демох, Олександр Бринза та Володимир Коваленко. Вікна СТБ. Єдині новини. Біля дзеркала – це спеціальна терапія для людей, які втратили кінцівки. Вона допомагає зменшити фантомні болі через руку, якої більше немає. Він не має взагалі бачити ні куксу, да, нічого, що йому нагадувало б на даний момент, що у нього є ампутована кінцівка. Після поранення через пару місяців я взагалі відчував, коли в мене скультій торчить. Ладонь, і пальці розтинають в різні боки. І це було дуже болюче. Іван – військовослужбовець 46-ї десантної штурмової бригади. І нині він на реабілітації. Хлопець втратив руку трохи більше, ніж півроку тому. У Мар'їнці разом із побратимами потрапив в оточення росіян, і снайперська куля прошила захиснику праву кисть.
Прорватися та евакуюватися було складно через ворожу засідку. Та йому з побратимами це вдалося. Турнікет на руці Івана пробув критичні 15 годин. Але воїн не втрачав надію, що руку все ж збережуть. Вся інфекція, котра там була, там 15 годин, вона потрапила в організм. У мене відмовляють нирки. Мені кажуть, треба робити операцію. Я кажу, будь ласка, якщо ви будете відрізати, будь ласка, мене розбудіть, щоб я сам це прийняв рішення. Я пам'ятаю, як мене будять, кажуть, що треба ампутувати. Іван з Харкова до війська пішов минулому році, але, каже, бажання боронити країну від окупантів з'явилося одразу на початку Великої війни. Вдома тримали наречена та бабуся, яка всиновила хлопця ще зовсім малим. Коли померла його мама, батько ж відмовився від нього одразу після народження. Тому кохана та бабця були найближчими для Івана, і він боявся залишати їх самих. Бабуся, на жаль, поїхала в Росію, її забрали. Я з нею не спілкуюсь. З дівчиною я розстався. Це був перший такий фактор, що я пішов на війну. Я розумію, що мене нічого не тримає. Тобто за мене не переживають. Зараз Іван тренується, лікує інфекцію, готується до операції з остеоінтегрування. Це шведська методика протезування спеціально для тих, хто має надто коротку куксу. Специфіка в тому, що в кістку вживлюється імплант, до якого згодом кріпиться біонічний протез. Це дає можливість зберегти рухи в плечовому суглобі. Це дуже важливо. Плюс, скажімо, ті технології, які використовуються для біонічного протезування, вони мають переваги. Зараз на біонічну руку військовому потрібно зібрати 2 мільйони гривень. А така сума для Івана непідйомна. Я розумію, що це буде збори, що це буде дуже довгий процес. І люди вже втомилися від донатів постійних. Я дуже сподіваюся, що я все ж таки назбираю цю суму. І в мене буде протез, котрий допоможе мені повернутися на фронт. Я дуже хочу піти назад дрончиком, артилеристом, будь-ким, аби допомагати. Іван каже, нині шкодує про єдине, що через поранення так мало зробив на фронті. Мені соромно за те, що я мало прослужив. Я піду другий раз, мене відірве ногу, я піду третій раз. Ну, якщо руку, то я не піду, я там не потрібен буду. Я розумію, чи повинен допомагати. Зараз єдина надія захисника – це ми з вами. Допомогти зібрати необхідну суму йому на протез можна просто, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Для Івана дуже важлива наша підтримка. Олена Ровенчук та Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Якісь такі, як струмом вдарили, от вона заморозилась в такому стані. Я намагався її просто підняти, але я так піднімаю, вона просто висить, і я розумію, що там скоріш всього відірвало, то і все. Сашко та ще троє його побратимів тоді якраз йшли на підмогу пораненим, які потрапили під мінометний обстріл. По дорозі туди і самі отримали численні поранення. Хтось менше, а хтось, як Сашко, втратив кінцівки. У нього відірвало руку. Поруч прямо прилетіло. Я не зупинився, тому що треба було рухатися, там була дуже небезпечна ділянка. В таке умовно безпечне місце вже коли добіг, по дорозі я вже зрозумів, що щось не так з рукою. І попросив накласти побратима турнікет. Евакуації довелось чекати близько 10 годин. Коли прибули до стапункту, руку ще намагалися врятувати. А вже в Дніпрі лікарі сказали, ампутації не уникнути, адже почався некроз тканин. Відкрили там бинти, це все, і я навіть сам бачив, що м'язи вже чорні. Сказали, що можуть нирки відмовити, тому треба її відрізати. Але я з нею попрощався ще там в Авдіївці. Ампутувати руку довелося на рівні верхньої третини плеча. Про те, що з ним трапилося, рідним повідомив командир Сашка. Вже за декілька днів у Дніпрі його навідали батьки, сестра та дівчина. А згодом захисник почав призвичаюватись до життя без лівої кінцівки. Каже, тут йому пощастило, що він правша. Та взагалі, я б сказав, би нічого не змінилося. Деякі речі так вже я там не можу робити. На гітарі грав до цього, наприклад. Але в загальному мінімальний дискомфорт, і я якось одразу навіть
можна сказати, не пам'ятав, як воно було з тією рукою. У центрі протезування та ортезування у Львові наші спеціалісти разом з британськими колегами вирішили встановити сашку, залізну руку з плечем і зовнішнім джерелом енергії та гібридним електронним ліктем. З ним Олександр може фіксувати лікуть у зручних положеннях за допомогою сигналів, що їх подають м'язи, коли скорочуються. За рахунок того, що були збережені саме м'язи, які відповідають за контроль даного протезу, і сигнали були досить потужними, ми вибрали саме такий метод протезування, який використали в даній ситуації. Нині Сашко поновує протез, вчиться користуватися ним у побуті. Аби повністю володіти залізною рукою, фахівці кажуть, потрібно щонайменше півроку. Згодом захисник планує опанувати ще й механічний протез, який є більш практичним у використанні, адже планує повертатися на фронт. Втім, уже як інструктор. Каже, до цивільного життя, де він був протягом 6 років поліцейським, його вже не тягне. А ось до побратимів – дуже. По-перше, там справжня така дружба. Там люди такі, які вони є, тому що ну, там не можна цього скрити ніяк, тобто воно все видно одразу. І це доволі важливо, там можна прям справжніх друзів знайти. Плюс ну, на даний час у нас війна і треба наближувати перемогу. Оксана Ясницька, Тарас Уланець, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини». З бійцями Національної гвардії України йдемо по одному з полів Донеччини за 7 кілометрів від лінії фронту. Інженери готуються знищувати міни, які вони знайшли під час розмінування селища поблизу лиману. Це міна датського виробництва, вона не має переводу в транспортний режим назад. Тобто вона, якщо вже перевелася в бойовий режим, вона вже назад не переводиться. Тобто, якщо такі знаходяться, то їх треба знешкоджувати. Цими мінами українські армійці заміновували Донеччину ще 22-го року, аби росіяни не могли наступати. Та разом з мінами бійці знешкоджуватимуть також і інший боєприпас, котрий 2 роки був на розтяжці. Це ручна граната протитанкова. Ми її знайшли на розтяжці біля нашого будинку, там, де ми проживаємо. Руські відступали, то вони за собою оставили розтяжку, ну, типу, надіюсь на те, щоб хтось на неї потрапить. Поки одні інженери укладають міни, дантист готує до роботи радіопідривачі українського виробництва, які бійцям передали волонтери. Зараз настраюю радіопідривачі, будемо підривати радіопідривом на відстані. Зараз перевіряю готовність, батарейку, щоб все працювало. Перевожу в режими потрібні. До підриву лишаються лічені хвилини. Треба лише під'єднати боєприпаси до детонатора. Зараз будемо встановлювати електродетонатор в дану міну. Так як вона з заводу має спеціальний отвір, тому можемо не використовувати тротилові шашки, а підірвати її з допомогою даного детонатора. Попрошу всіх залишити дану територію, я зараз залишаюсь, буду працювати і під'єднувати все. Відходимо за кількасот метрів від місця підриву та залягаємо, аби осколки під час вибуху нас не зачепили. Увага, вибух! Як кажуть військові, це їх лайтова частина роботи, бо здебільшого вони працюють саме у темну пору доби. І нічну роботу легкою вже не назвеш. Виходимо вночі на запозиції передні. Ось, ну, зазвичай багато часу працювати нам не дають, тому що дрон одразу нас бачить, і або артилерія. Тобто у нас дуже мало часу на роботу. Треба працювати в спеціальних накидках тепловізійні, тому що дуже багато дронів. Та є місця, куди бійці пройти не можуть, бо росіяни теж заміновують сіру зону. І тому для ближнього замінування ворожих позицій наші воїни використовують наземні дрони. Дуже проста в керуванні, використовується там, де в небезпечних ділянках, щоб не вилазити самому, не ризикувати своїм життям. Це просто виїхав нею, дистанція, дальність керування, можна заїхати нею на 3 кілометри. Цей наземний дрон у бійців з'явився теж завдяки волонтерам. Проте на фронті таких потрібно десятки і сотні. Це волонтери нам організували збір, і ми його собі придбали для виконання завдань безпосередньо за лінією зіткнення. Дуже не вистачає нам дронів великих для дистанційного мінування і ось таких от машинок наземних. Тобто вони це
ці дрони, вони, як би сказати, бережуть нам життя. Тож, аби допомогти інженерам Нацгвардії України назбирати гроші на купівлю бодай ще однієї такої машини, потрібні гроші. Бійці просять наших глядачів про допомогу. QR-код і картку ви бачите на екрані. А поки на сьогодні робота закінчена. Воїни йдуть на перепочинок, бо вже ввечері їм знову на небезпечне завдання. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ACTV. Єдині новини. Привіт, дорогой. Привіт. Як справа? Нормально. Що зробили? Ламові ласточки? Так. Вони вітаються, наче старі друзі, хоч познайомилися зо місяць тому, коли армієць 128-ї бригади ТРО на псевдо БТР доправив свою скалічену ластівку автомеханікам-волонтерам. Поміняли повністю голову. Головку блока циліндрів. Вона була негодна, вона була повністю дирява із-за осколка. Автомайстер Владислав звітує, відтепер бойовий пікап, що рятує поранених та евакуює полеглих з поля бою, знову у строю. Все остальное нове. Клапана, сідла, то есть все это все сделано. Дай Бог, щоб вона мені на полі бою не топла. Ні. Давай, пробуй, виїжджай на тест-драйв. І поки оборонець тестує свій відремонтований пікап, Владислав розповідає, в автосервісі вже 7 років. Від початку Великої війни допомога захисникам тут безкоштовна. По можливості запчасті, якщо у нас є, ми їх так даємо. То есть за работу мы не берем ничего. Если запчастей нет, то помогают волонтеры, организации. Бывает такое, что я утром прихожу, а там на парковке просто их загружают, так бросают, ключи оставляют. Тут только смски пишут, машина такая, такой батальон, то есть такие вопросы надо вот сделать. И начинаем чинить. Витягував 200 і прилетіла 120 міна. Чую свист, різко по газам, руля вліво, впереді сидів. І побратим, якого плечове сквозне ранення, осколком було. Трохи мене осколками зацепило, ще ззаді один побратимчик був, у нього теж осколочок в ногу. Це відео, яке БТР спромігся тоді зафільмувати під Старомайорським, на загал воно демонструється вперше. Всі 300. Поруч із БТРом скривавлені побратими. Де? Тоді я живий? Я живий. Дістатися своїх БТРу вдалося із прошитим уламками двигуном та майже без коліс, бо замість шин було саме лахміття. От так. Усміхнений, охоче до жартів та міцного слівця, 39-річний ветеран АТО з Одещини має патріотичне тату на шиї та величезний бойовий досвід за плечима. Я воюю ще з 2014 року. Нині між бойовими завданнями на своєму пікапі він опікується евакуацією. Зізнається, був дещо здивований, що із нього не взяли гроші за ремонт та полагодили на совість. Я був трохи здивований цим, що хлопці допомагають. Я шукав майстрів, які зроблять на совість. Ви самі розумієте, якщо автівка стала на полі бою, трьохсотими, і ти не зможеш їх вивезти, то хлопці просто загинуть. Натомість Владислав певнить, благодійників, принаймні серед його знайомих автомеханіків, за 2,5 роки, на щастя, не поменшало. Чим можемо, всім будемо допомагати. Армієць 128-ї бригади ТРО каже, тішиться відремонтованому пікапу та одразу рушає до своїх у бік передової. Будемо старатися не потрапляти вже в такі ситуації, будемо більш трохи розумніші, трохи стрипніші. Але самі розумієте, що це війна. Це буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Андрій Пощів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Після виснажливих боїв під Роботиним гранатометники 65-ї бригади прямують на сеанс військово-польового релаксу. Попрати, каже вояк на псевдо-сармат речі. Більйо, тому що жарко. Перевдягаємося часто. Та, звісно, змити із себе пил та багнюку пекельного фронту. Цей пересувний прально-душовий комплекс із бойовим псевдокапітошка, що ніколи не стоїть без діла, дарунок волонтерів. Машину ми використовуємо, хлопці вертаються з нуля, машина мобільна, тому одразу безпосередньо до них майже в двір заїжджає, підключається генератор, хлопці миються, стираються. За головного тут вояк на псевдохан. Залюбки показує тутешнє господарство. Є стиральна машинка, полуавтомат і автомат. Можна побритися, почистити зуби, приходять, кажуть, як вдома побували. Тут у нас
Твердопаливний котел, яким грім, дігріваємо воду. Вояк на псевдокрепиш, керівник більшого та зазвичай стаціонарного комплексу. Дві стиралочки, дві сушки. Заключимо світло. Водою можна користуватися вільно. Її тут припасено зо 2000 літрів. Типа постиратися, помитися нормально. Стірка в машинку вкинув, то не вручну, типа стирати. Сам знаєте, як з позиції приходиш, яке воно там. Цей польовий комплекс – так само допомога благодійників. Відгукнувся фонд «Рій». Вони проговорили кілька їх і от зробили перший. І зараз вже йде процес на повному ходу якраз. Погнали новий контейнер, будуть будувати другий комплекс. Хлопці найчастіше отримують акубротравми. Деяким армійцям після бойових виходів не до прання. Треба позбутися наслідків контузій. Тож пані Анастасія ставить їм крапельниці та надає психологічну допомогу. Після того, як вони отримали тут першу медичну допомогу, вони можуть поїхати, наприклад, до невропатолога і там вже отримати консультацію. Психологічна допомога їм надається. Це банально просто поговорити з людиною, так заспокоїти її, напоїти чаєм після позиції. Військовий психолог на псевдосідор на війні з перших днів. Каже, попри побутові зручності та вигоди, якими за цей час обжилися армійці, психіка багатьох нині занадто вразлива. Найбільше це втома, звичайно. Да. Зараз якби ми маємо якусь там зброю маємо для враження супротивника. А от в тому психологічно подолати надзвичайно важко, ви знаєте, і це саме, це напевно, найбільша проблема є. Більшість втрат, які несе на сьогодні армія, це саме психологічні втрати. Андрій Борщ, Артем Деженков, Факти СІТІВІ, єдині новини. Турнікети в руках, і там, коли передаються допомога, тому що це наближає кожного з нас до перемоги. Звичайний день Валентини починається на цьому складі. Тут від самого ранку волонтери збирають посилки для хлопців на передову. Показують партію турнікетів, які вже сьогодні відправлять нацгвардійцям. Вчора ми отримали від дівчат зі штату Небраска, з медичного центру, 504 турнікети. Це найкращі турнікети. Ми сьогодні збираємо для хлопців з Нацгвардії, які зараз боронять Харківщину. Валентина допомагає нашим захисникам від початку повномасштабної війни. На фронт бійцям передають турнікети і медикаменти. Вчора ми десь близько 10 посилок вже відправили на Донеччину, на Південь. Все індивідуальні посилочки для хлопців, і вони сьогодні їх вже отримують. Ми намагаємось допомогти всім, тому що всі ми українці і всі ми боремося за Україну. Збор нашої аптечки – це знеболювальні засоби, зазвичай це саме в ампулах, щоб надати швидку знеболювальну дію. Нора – медикиня. Зараз збирає ліки за індивідуальним запитом бійців. Саме вона зазвичай комплектує медичну допомогу на фронт – від знеболювальних до вітамінів. Не можна і обійтися без звичайних ліків, таких як протипростудні, антибіотики, та і звичайні антисептики, перев'язка. Воно є все необхідне. Лише за цей рік невтомні волонтери передали допомоги захисникам на суму майже 270 мільйонів гривень. Для бійців закуповують і автомобілі. Ось, приміром, місяць тому із запитом про транспорт звернулися бійці Нацгвардії. Вона сьогодні вже поїде на запорізький напрямок і буде допомагати нам здобувати нашу перемогу. І на цьому волонтери обіцяють не зупинятися. Запевняють, найбільше їх надихають слова вдячності наших захисників. Ранок починається зі складу. От сьогодні ранок почався з хлопців 61-ї бригади. Ми їм відгрузили там одяг, ліки. Ми радіємо там турнікетам, яким якісь амуніції радіємо, що ми передали автівки, що це може зберегти життя наших хлопців. Луїза Ярьоміна, Тарас Вовченко, Факти, АСТВ, єдині новини. В Ужгороді волонтери організували для військових і їхніх родин безкоштовну танцювальну терапію. На неї вже зареєструвалося понад 20 ветеранів і бійців, які проходять у місцевих медзакладах реабілітацію після тяжких поранень. На заняття приходять навіть на милицях. Пан Микола уроки не пропускає. Це правий поворот виходить нормально, лівий ще трошки замінка.
Але ми в процесі, все буде нормально. Микола – кадровий військовий, воював в Афганістані. Із перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Був командиром батальйону. Дістав кілька контузій, поранень. У його руці досі уламки. Тепер він демобілізований і адаптується до життя в тилу. Коли пройшов першу війну, я не вірив, що вийду туди живим. Слава Богу, Бог милував. І зараз вторая війна, тому хочеться жити за себе, за того парня. Хочеться цінити кожну секунду цієї житті. Ужгородка Оксана – дружина військового. Чоловік пішов на фронт в лютому 22-го. Танці допомагають їй відволіктися від постійного страху і переживань. Просто захотілося трошки переключитися, зробити щось приємне для себе. Тому що ми, насправді, дружини військовослужбовців, також несемо на собі великий тягар цієї війни. І хочеться просто трошки розслабитися. Терапію танцями для бійців проводять професійні танцівники. Вони розробили спеціальну програму, яка реабілітує психіку і тіло. Почали з повільного вальсу. Далі буде і запальна ча-ча-ча. Навчити трошечки змінити темп життя наших військових тут, відгрузити себе від того пекла, в якому вони були. Під кінець тренування з'являються невеличкі, так би мовити, посмішки. Їх погляд трошки міняється, звісно. Ужгородські волонтери ідею запозичили у столичних колег. Кажуть, такий метод реабілітації допомагає бійцям впоратися з депресією, тривожністю та порушеннями сну. А ще зміцнює опорно-руховий апарат. Ми назвали наші танці «Поверни мене з війни», для того, щоб військовослужбовці могли повернутися, реінтегрувати в суспільство для повернення з військових дій у цивільне суспільство. В Ужгороді реабілітаційні танці влаштовують раз на тиждень. На них ще можна записатися. А восени до Дня захисника бійці разом із тренерами та волонтерами влаштують благодійний бал. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини. Заручників кремлівського режиму на свободі. В Туреччині відбувся один з наймасштабніших обмінів ув'язненими між країнами Заходу та Росією. Президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до громадян і особисто привітав родичів звільнених американців. Дякую усім країнам, які допомагали домовитися про обмін, зокрема Німеччині, Польщі, Словенії, Норвегії і Туреччині. Неймовірне полегшення для усіх родин, які зібралися тут. Полегшення для друзів і колег по всій країні, які молилися так довго. Угода, завдяки якій це стало можливим, це подвиг дипломатії та дружби. Яскравий приклад того, чому життєво важливо мати друзів у цьому світі, яким можна довіряти і на яких можна покластися. Російський диктатор Путін підписав укази про помилування ув'язнених. Серед них кореспондент Wall Street Journal Еван Гершкович і морський піхотинець Сполучених Штатів Пол Вілан. Їх звинувачували у шпигунстві і погрожували тримати в російських колоніях 16 років. Відпустили також російських опозиціонерів Іллю Яшина і Володимира Карамурзу, які відкрито говорили про війну і засуджували воєнні злочини путінського режиму в Україні. Кремль натомість повернув своїх шпигунів та злочинців і кримінальних авторитетів. Серед тих, кого росіяни повертають, кілька в'язнів зі Сполучених Штатів, а також з Німеччини. Чоловік на ім'я Вадим Красиков. Він був засуджений за вбивство колишнього чеченського повстанця у німецькому парку. Його росіяни прагнули повернути чи не найбільше з усіх. Офіцер ФСБ Красиков відбував довічне ув'язнення в Німеччині за вбивство чеченського польового командира. Путін особисто говорив про бажання повернути Красикова до Москви і навіть був готовий обміняти на опозиціонера Навального. Путін продемонстрировал всем своим шпионам, киллерам, значит, и прочей вот этой публике, которую он использует за рубежом, продемонстрировал то, что он для них, так сказать, отец родной. И это очень важно с точки зрения обеспечения их лояльности. То есть они должны работать на него. Не за страхом. Можливість такого масштабного обміну з Росією назвали успіхом міжнародних спецслужб. Українські дипломати вже зауважили. Прикро, що цього разу не вдалося домовитися про звільнення українських політв'язнів чи військових, яких країна-агресорка незаконно утримує на своїй території. Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини. Два боки океану зустрічають тих, хто прибув в результаті найбільшого з часів холодної війни обміну ув'язненими між Заходом і Росією.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден особисто прибув до аеропорту. Зустрічала і віце-президентка Камала Гарріс, яку вже сприймають як кандидатку у президенти. Для доньки однієї зі звільнених заручниць Кремля, журналістки Алсу Курмашевої, яка має і американське громадянство, зустріч з мамою стала найкращим подарунком до дня народження. Ви усі знаєте, що у родині Байденів є традиція співати з днем народження. Усі готові? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Miriam. Happy birthday to you. Загалом на свободі тепер 16 заручників кремлівського режиму. Обмін відбувся у Туреччині. Російський диктатор Путін підписав укази про помилування ув'язнених. Серед них кореспондент Wall Street Journal Еван Гіршкович і морський піхотинець США Пол Вілан, яких звинувачували у шпигунстві і погрожували тримати в російських колоніях 16 років. Відпустили також російських опозиціонерів Іллю Яшина і Володимира Карамурзу, які відкрито говорили про війну і засуджували воєнні злочини путінського режиму в Україні. Джо Байден, вітаючи звільнених та їхніх родичів, подякував усім країнам, які допомагали домовитися, зокрема Німеччині, Польщі, Словенії, Норвегії і Туреччині. Неймовірне полегшення для усіх родин, які зібралися тут. Полегшення для друзів і колег по всій країні, які молилися так довго. Угода, завдяки якій це стало можливо, це подвиг дипломатії та дружби. Яскравий приклад того, чому життєво важливо мати друзів у цьому світі, яким можна довіряти і на яких можна покластися. Окремо Байден запевнив, сам він не спілкувався з Путіним щодо обміну. Цим займалися відповідні служби. Частина звільнених політв'язнів прибула до Німеччини. На них в аеропорту чекав Олаф Шольц. Участь у процесі Берліна була однією з вирішальних, адже саме німцям довелося ухвалювати непросте рішення – віддати Путіну офіцера ФСБ Вадима Красікова, який відбував довічне ув'язнення в Німеччині за зухвале вбивство чеченського польового командира просто посеред парку в центрі Берліна. Про бажання повернути його до Москви Путін говорив особисто і був готовий обміняти його на опозиціонера Олексія Навального. Ні для кого не було легким рішення депортувати вбивцю, засудженого до довічного після кількох років ув'язнення. Зацікавлення держави у виконанні вироку потрібно було порівнювати з ризиком для життя та здоров'я невинних людей, ув'язнених у Росії, несправедливо з політичних мотивів. Тому для нас було важливо і дотриматися зобов'язань захищати громадян Німеччини і виявити солідарність із Сполученими Штатами. Свого улюбленого кілера та інших звільнених західними країнами шпигунів та кримінальних авторитетів Путін прибув зустрічати до аеропорту. З Красіковим обнімався практично по-родинному. Перед трапом літака розстелили червону доріжку та виставили почесну варту. Всім, хто приїхав, російський диктатор пообіцяв державні нагороди. Путін продемонстрував всім своїм шпіонам, кілерам, значить, і прочим цієї публіки, которую он использует за рубежом, продемонстрировал то, что он для них, так сказать, отец родной. И это очень важно с точки зрения обеспечения их лояльности. То есть они должны работать на него не за страх, а за совесть. Можливість такого масштабного обміну з Росією назвали успіхом міжнародних спецслужб. Українські дипломати вже зауважили, прикро, що цього разу не вдалося домовитися про звільнення українських політв'язнів чи військових, яких країна-агресорка незаконно утримує на своїй території. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини. Зараз про ситуацію в енергосистемі. Сьогодні не планують застосовувати графіків обмежень для електроенергії для споживачів. Докладніше про ситуацію зараз ми поговоримо із Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики. Пані Світлано, вітаю. Тож, будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація в нашій енергетиці? Так, доброго дня. Вітаю, шановні українці, студія. Дійсно, сьогодні в результаті цілодобової роботи наших енергетиків на протязі останніх місяців, коли енергосистема піддавалася таким масованим нищівним ударам з боку росіян, нам все-таки вдалося стабілізувати роботу. І сьогодні вже в котрий день підряд у нас без застосування графіків відключень. І тут ще раз хочу нагадати, що це масштабна робота, яка проводиться всіма нашими енергетиками, всіма енергетичними компаніями. Ми не просто відновлюємо і ремонтуємо для того, щоб зараз бути з електроенергією без відключень, але й для того, щоб
спокійно проходити більш холодні періоди, осінньо-зимовий період, який для нас якби є таким основним викликом на зараз. Але не дивлячись на те, що в нас немає відключень, енергосистема працює стабільно, ми все-таки дуже просимо наших споживачів, як побутових, так і промислових, розумно користуватися електроенергією, розуміти, що у пікові години навантажень треба якось зменшувати використання енергоємних приладів, особливо це зранку з 7 до 11, ввечері з 17 до 22, адже система все одно залишається дуже чутливою, і дефіцит потужностей відчувається. Нагадаю, що через обстріли і пошкодження втрачено 9 гігават виробничих потужностей. І тут важливо сказати, що обстріли ж у нас не припиняються, особливо в прикордонних, прифронтових територіях. І енергооб'єкти, в тому числі, постійно знаходяться під ризиком руйнування, пошкодження. Так, допустимо, вчора внаслідок обстрілів у Донецькій області у нас знеструмлювалась підстанція, побутові споживачі, а також шахта. І на момент інциденту в шахті перебувало 66 працівників. На щастя, їх всіх вивели на поверхню і люди не постраждали. В Херсонській області також через обстріли знеструмлювалось кілька підстанцій, а також побутові споживачі. Живлення всіх на сьогодні відновлено. І також за минулу добу енергетики додатково заживили понад 3 тисячі споживачів, які були відключені якраз внаслідок бойових дій. І загалом через бойові дії у нас на сьогодні залишається знеструмленими 484 населених пункти, оскільки ситуація там складна і особливо безпекова ситуація. Енергетикам не завжди є можливість дістатися до цих місць, щоб провести необхідні ремонти. Також, на що хотіла би звернути увагу українців, це на те, що зараз урядом погоджено і вже запрацювало багато програм підтримки заходів по встановленню енергетичного обладнання саме вами і для ОСББ, і для звичайних побутових споживачів, і для бізнесу. Дуже багато програм пільгового кредитування, якими ви можете вже зараз користуватися, і вже зараз дуже багато наших споживачів, громадян отримали пільгові кредити безвідсоткові на встановлення сонячних панелей разом з системами зберігання електроенергії. Це все дозволить нам бути більш енергонезалежними. Для бізнесу, для підприємств також діють спеціальні пільгові кредити для встановлення ними когенераційних установок, газових турбін, газопоршневих. І я знаю, що багато представників наших компаній, багато компаній вже користуються цими можливостями і завозять, встановлюють для того, щоб забезпечувати безперебійний виробничий процес на своїх підприємствах, для того, щоб бути більш енергонезалежними. Якщо у вас в процесі отримання кредитів, встановлення установок виникають якісь питання додаткові щодо підключення, щодо розміщення установки, будь ласка, звертайтеся на урядову гарячу лінію «Струм» за номером 1549. Там ви цілодобово зможете отримати всю необхідну вам інформацію, або вас буде перенаправлено до спеціальних спеціалістів для того, щоб максимально спростити шлях від там визначення місця, де треба встановити установку, до підключення і роботи вже в або в межах ринку, або тільки на свої потреби. Тому, будь ласка, звертайтеся, користуйтеся всіма можливостями. Також нагадаю, що відмінено податки, мито і ПДВ на ввезення енергетичного обладнання. Тому зараз очікуємо, що і компанії, і громадяни будуть більше ввозити, і в нас не буде дефіциту в цьому обладнанні. Дуже дякую. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Дякую, пані Світлано. Це була Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики. Вона розказала про ситуацію в нашій енергетичній системі.